99 років тому внаслідок повстання листопадового чину у Львові проголосили створення Західноукраїнської народної республіки. Тернопіль також приєднався до революції 1918 року і вже 1 листопада у місті замайорів жовто-блакитний прапор. Окрім того, Тернопіль деякий час був другою столицею Західноукраїнської народної республіки. Відзначити річницю створення Західноукраїнської народної республіки та вшанувати пам'ять героїв, які боролися за незалежність України, прийшли кілька сотень людей різного віку. Тернополяни зазначають, що факт створення ЗУНР відіграв важливу роль у творенні незалежної України і впевнені, що українці мають пам'ятати і вшановувати і людей, які долучилися до її створення. Щороку вшановуємо, незалежно при якій погоді, бо вони цього варті, вони багато віддали за Україну, і ми тепер мусимо їх згадувати. Сьогоднішня дата дуже важлива для всіх українців. Ми повинні пам'ятати наших героїв, адже вони багато чого зробили для України. Варто вшановувати, ну це наша культура, це наша біль, наша історія, це невід'ємно від всіх нас. Традиційно проведення заходу ініціює товариство «Меморіал» імені Василя Стуса. Організатори кажуть, що такі акції потрібно проводити, щоб наступні покоління пам'ятали про подвиги героїв свого народу. Це вже стало доброю традицією щороку. О цій порі обласна організація «Меморіал» збирає тернопільську громаду, аби вшанувати пам'ять січових стрільців, а також щоб пошанувати пам'ятну дату. На нашу акцію зібралось чимало молоді, які пошановують наших предків, добре знають наших національних героїв, знають пам'ятні дати, і вони з інтересом кожного разу ми збираємо, щоб визначити цю пам'ятну дату. Листопадовий чин та створення Західноукраїнської народної республіки мало велике значення для самоусвідомлення українців як єдиного народу, кажуть історики. І от з 31 на 1 листопада перебрали владу, замайорили, безкровно, просто небагато битв було. І для поляків це було чудо, бо українці складали, може, 30, може, 25%. І по всій Галичині піднялося весь народ, тому що народ був вже готовий до тих подій. Ця революція започаткувала будівництво нашої держави. І слава Богу, що вже більше як 100 років вже пройшло з цього часу, значить, і ми успішно будуємо державу. Тоді влада протрималась скільки? Власне, 8 місяців, 8 там з половиною, по-моєму. Всього-навсього, з одного боку. Але об'єднання великої України якраз розпочалось з цих днів. І не хотілося б, щоб Україна втратила свою цілісність після таких етапів боротьби народу за свою свободу. Захід завершився покладанням квітів та панахидою біля могил січових стрільців на Миколинецькому кладовищі. Марта Журавель, Василь Панчук, Вісті ТТБ.